Вітаю всіх на «Правда тут» у студії Ольга Веремій. Наразі час новин, відтак говоритимемо про головні події України та світу. Серед іншого і про таке. Стріляли, застосовували сльозогінний газ, автівку порубали сокирою, побили і погрожували вбити. Про розправу над журналістами стоп-кору у столиці. Два свята в один день. Тут тобі реєстрація кандидатом на президентське крісло і день народження. Володимир Зеленський подав документи до ЦВК. І про третю спробу продати арештований російський «Боїнг». Стріляли, застосовували сльозогінний газ, автівку порубали сокирою, побили і погрожували вбити. Так, напередодні обійшлися у столиці знімальною групою проекту «Стоп корупція». Інцидент стався на місці незаконного видобутку піску на видобичах. Тут знімальну групу разом із двома правозахисниками зустріли озброєні молодики, які, власне, забезпечували проїзд вантажівок з краденими копалами. Вчинивши розбій, зловмисники забрали сумку з документами та грошима одного із потерпілих та втекли. Після жорстокої розправи знімальну групу доставили у лікарню. У журналіста вибитий зуб, а оператор дістав гематому на потилиці і провали в пам'яті. Під роздачу потрапили і активісти, які були разом з медійниками. Копи вже затримали 9 підозрюваних. Їх доставили до відділку. Зловмисникам загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Руководил этой бандой, мы сейчас уже узнали, это Бурда Михаил, который раздавал задания, кому стрелять, кому топором наносить удары. И слава тебе, Господи, что ребята живы-здоровы и хорошо сработала полиция. Хочу отметить, потому что был установлен план перехват. Собственно говоря, сейчас эти ребята, находятся, которые нападали, находятся в РОВД. Сейчас идет опознание. Вот, и пока інкримінується стаття 182, це розбійне нападіння. Після інциденту потерпілого було доставлено до лікарні. За інформацією лікарів, йому була надана необхідна медицинська допомога. Він отримав травму голови та опік очей. З метою об'єктивного розслідування даної події наразі слідчі Голосіївського управління поліції проводять подальші оперативно-розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення інших учасників даної події та інших осіб, які можуть бути причетні до скоєння вказаного злочину. Розрив у Львові. Унаслідок вибуху у підвалі житлового будинку зайнялась пожежа. Від вогню постраждав 27-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні із 10-відсотковими опіками тіла. Як усе це сталося та яке лихо залишив по собі вибух, знають наші журналісти. Уражене обличчя та обмотані кінцівки. Тіло Богдана упечене на 10%. Це наслідки вибуху у підвалі будинку по вулиці Патона. Чоловік живе у тій дев'ятиповерхівці і працює сантехніком. Пригадує, спускаючись у підвал, відчув дивний запах. Зайшов у підвал, включив булавку, як гахнуло, і все, і мене засипало там. А що ви робили? Та бляхи хотів різати кусок. Якої бляхи? Та мені треба було там хомут згубити один. Я думав, що чили дім світовалить на мене. Ну як гахнуло і світло попало, або що я мав фонарик, я був би не вийшов. Стан потерпілого середньої важкості. Відновити здоров'я чоловіка медики зможуть не раніше, ніж за місяць. Та лікарі втішають, Богданові пощастило відбутися лише поверхневими опіками. Найбільше постраждали кисті рук. Дихальні шляхи в нього не є такі. Явно ж він, напевно, крутнув, але такого опіку, щоб дихальні шляхи були ушкоджені, ми не бачимо. Видно, був в спалах, не було диханої такої токсичної інгаляції, він не наковтався і можна розцінювати. Місцеві й досі приголомшені інцидентом. Кажуть, спершу не зрозуміли, що сталося. Дуже був великий вибух, так, бо я на 6-му поверсі жив. Далі до будинку почали з'їжджатися усі рятувальні служби. Є надбаю? Я зрозумів. Скільки тянув? Вогнеборці ліквідовували жевриво в апаратах захисту органів дихання. Були подані стволи на гасіння. Також одночасно проінформовано мешканців обстеження поверхів, чи немає на предмет задимлення квартири. Задимлення не було в квартирах. Евакуацію не проводили, хоча були попередні мешканці про те, що стався вибух і їм рекомендували покинути приміщення. Хоча пожежу ліквідували, у бочці, яку хотів розрізати болгаркою постраждалий, продовжувала горіти невідома речовина. Це й ускладнювало роботу рятувальників, тож діжку викинули на вулицю. Дана речовина, яка горіла в бочці, вона реагувала на воду. Тобто при подачі води
суміш наоборот розгоралася. При подачі вуглекислоти вона не реагувала, і при подачі порошку теж не реагувала. Тобто неможливо було її загасити. На місці інциденту працювали вибухотехніки, збирали усі докази та проводили обстеження. Голова ОСББ зазначає, постраждалий мав неабияку тягу до заліза. Слів сусідів кажуть, що ніс щось таке велике. В нього ще запиталися, що ти несеш, каже, ну, металолом. І буквально за півгодини, як йшли, сусідка йшла з магазину, вже тут, значить, пожар, вибух, отаке от. До слова, загрози подальшого пошкодження чи обвалу будинку немає, зазначають фахівці. Правоохоронці вирішують питання про порушення кримінального провадження. Аліна Домбковська, Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут. Як виявилося, життя вартує всього лиш 25 гривень. Трагічна історія щоднями сталася на Житомирщині, приголомшила усю країну. Молода дівчина замерзла на смерть, бо її висадили з автобусу через брак грошей. Тіло 21-річної студентки Ірини Дворецької знайшли між селами Рудня, Хочинська та Перга Олевського району. Загибла їхала до лікарні, аби навідати свою хвору матір. Утім, похапцем збиралась і гаманець забула вдома. Водій рейсового автобуса відмовився допомогти їй, навіть попри те, що дівчина пропонувала йому заставити свій мобільний телефон. О 4-й ранку він висадив її на узбіччі, тож 21-річна дівчина була змушена лісом повертатися до рідного села. Дорогою вона заблукала, замерзла та померла від переохолодження. Уже мертву Ірину знайшов батько. Пояснити правоохоронцям, чому висадив пасажирку водій, не зміг. Відомо, що він фігурує у двох смертельних аваріях. Як після цього чоловік знов влаштувався на роботу – справжня загадка. Так само залишається без відповідей, чому інші пасажири не допомогли студентці і дозволили вночі висадити її на морозі. Розповіла про цей жахливий випадок одна із місцевих журналісток. Медійниця просить всіх, хто міг стати свідком події, допомогти покарати винуватця загибелі Ірини. Далі про дитячу жорстокість. На Київщині школярки побили свою однолітку. Дівчата не посоромилися свого вчинку та навіть похизувалися ним у мережі, наклавши на відео музику. Інцидент трапився у селі Вишеньки. Дев'ятикласниці влаштували після уроків розбій. Одна била, інші сміялися. Чи відповідатимуть діти за свій злочин, наразі невідомо. Біжи, давай. Всім привіт, зараз я знаходжусь в такій часті. Як ви бачите, зараз буде стрілка. А ця історія обурила не лише Київ, а й усю Україну. Батько учня побив вчителя на шкільному подвір'ї ледве не до смерті, а все лише за зауваження його сину. Скандал розгорнувся у столичному ліцеї, педагоги вирішили не мовчати, бояться за своє життя і здоров'я. Вони вийшли на протест, а у соцмережах запустили кампанію проти булінгу вчителів. Ранок у столичному ліцеї номер 157 на Оболоні. До початку уроків ще година. Під рясним снігом учителі з усіх шкіл району збираються на подвір'ї. У руках кольорові папірці з хештегом «Захистімо вчителів». На мітинг вийшли, бо їхнього колегу побив батько учня. Нам немає чого втрачати, тому що більшість колег, вони просто бояться. Завтра можу бути і я на його місці. Мене будуть бити, я теж так буду стояти. Їх підтримали батьки дітей і самі учні. Усі проти насилля над вчителями. Вони пробують нас навчити, а іноді ми просто даємо відповідь їм щось інше, ніж треба. Якщо кожен батько буде мати таке право, як ці вчителі будуть ставитися до наших дітей? Вони прийдуть, вони просто просидять, вони будуть боятися зробити зауваження, вони будуть боятися поставити адекватну оцінку. Трапилося все тиждень тому. Учитель фізкультури Ігор Матвієнко вів 4-й А-клас на урок. Роман не слухався, кидав м'ячем і на численні зауваження не реагував. Тоді викладач схопив його за плечі і крикнув, аби той вгамувався. Хлопчик розплакався і втік. Після уроків до школи приїхав батько. Камери спостереження зафіксували. Він приніс із собою в пакеті пилу. У дворі школи на очах у дітей кинув фізкультурника на землю і почав гамселити. Батько навіть не зупинився і казав, давай сюди руку, я тобі зараз руку буду відрізати за те, що ти мого Ромчика чіпав цією рукою. Матвієнко зараз у важкому стані в лікарні зі струсом мозку і розривом легені. Йому зробили кілька операцій. Сам просить його поки не турбувати. У ліцеї він викладає уже 20 років. Має чорний пояс тхеквондо. Його люблять і колеги, і учні. У мами Романа версія інциденту протилежна. У Фейсбуці заявила, вчитель фізкультури душив її сина. Трапилося це все ще у день народження хлопця. Дитині довелося викликати швидку, а бійку на вулиці першим теж почав Матвієнко.
Учитель в грубой форме говорил, что нужно воспитывать сына. У обоих мужчин в ход пошли эмоции, и если вы внимательно посмотрите видео, первый удар кулаком нанес именно учитель. Нападник наступного дня сам прийшов до поліції з адвокатом. Йому оголосили підозру і затримали, а суд відправив під нічний домашній арешт. За побуття йому загрожує до 8 років за ґратами. Генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці пообіцяв, справу скерує до суду. З осені на українських вчителів учні батьки нападали щонайменше тричі – у Києві, Одесі та на Полтавщині. Викладачі записали відеозвернення і запустили у Фейсбуці хештег «Захистімо вчителів». Захистімо вчителів! Столичний департамент освіти відрядив до школи психологів, але вчителі впевнені, проблему булінгу на рівні школи не вирішити. Для цього потрібно змінити закон про булінг, аби запровадити нову посаду. Повинна бути спеціальна штатна одиниця, яка могла б взяти на себе роботу з тією дитиною, яка в даний час не хоче співпрацювати з усім класом. Тобто спокійно вивести її і попрацювати, так це є в західних школах. Днями запрацював закон про протидію булінгу. Міносвіти запевняють, він уже враховує випадки цькування вчителів. Найжорстокіше покарання за це – 1700 гривень штрафу і 60 годин виправних робіт. Але нові пропозиції педагогів теж готові розглянути. Дуже нерегульовано було питання, пов'язане із систематичним впливом, там, фізичним, психічним, психологічним на учасників навчального процесу. Але наразі із прийняттям відповідних змін щодо булінгу це питання врегульовано. Батьки часто перекладають відповідальність за виховання дітей на вчителів, тож педагоги радять, перш ніж скаржитись на школу, подбайте про свій стиль виховання у родині. Новини «Правда» тут. Далі про долю політв'язнів Кремля. У затриманого українця Павла Гриба погіршилось самопочуття. Хлопцю стало зле просто в залі суду. Однак засідання продовжили, не дивлячись на протести адвоката та навіть попри рекомендації лікаря. Про це повідомив батько ув'язненого у Фейсбуці. Він також написав про те, що до сина у камеру на вимогу ЄСПЛ таки навідався гастроентеролог. Та це радше була вимушена формальність для Росії. Навіть не торкаючись Павла, лікар виписав довідку про гарний стан здоров'я. Я нагадаю, кремлівська Феміда інкримінує українцю сприяння тероризму. Хлопця незаконно затримали у Білорусі, а вже у листопаді минулого року продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 6 місяців. Також Гриб заявив про підміну свідка. Під час судового засідання в Ростові замість Тетяни Єршової, яку він нібито схиляв до тероризму, виступала інша дівчина, а листування від її імені вели силовики. Далі про те, як розміновуватимуть Донбас. В Україні набув чинності закон про протимінну діяльність. Згідно за документом, передбачається створення нових органів, які будуть займатися розмінуванням. Це як приватні, так і державні компанії, послуги яких замовлятимуть через публічні закупівлі. Всі структури контролюватиме національний орган з питань протимінної діяльності. Відомо, що Кабмін має затвердити стандарти з розмінування та карту перелік забруднених територій, адже наразі чітких карт немає. За різними даними, площа забруднених територій на Донбасі становить близько 22 тисяч квадратних кілометрів. Також до подробиць життя кожного сапера планують страхувати щонайменше на 250 мінімальних зарплат. На сьогодні це більше мільйона гривень. Українець зайняв керуючу посаду у пар'є депутат Верховної Ради Георгій Логвинський, обраний віце-президентом Парламентської асамблеї Ради Європи. Сам нардеп вже прокоментував призначення у Фейсбуці, він подякував за підтримку та пообіцяв захищати інтереси України. Нагадаю, напередодні члени пар'є ухвалили резолюцію, яка засуджує морську агресію Росії проти України та надає захопленим українським морякам статус військовополонених. Наше завдання виконано. Ми довели, що Росія – це токсично, що агенти Кремля або особи, які будуть виконувати вказівки, це не ті особи, які в даному випадку мають право керувати. Два свята в один день. Тут тобі реєстрація кандидатом на президентське крісло і день народження. Володимир Зеленський подав документи до ЦВК і справді святково. Все під аплодисменти та з привітаннями. Сам собі зробив подарунок. Ви запам'ятали цей. Дякую, дякую. Да, дуже дякую. Підемо. Привіт. Тепер Центр виборчком має 5 днів, аби розглянути його заяву. У передвиборчій програмі вже 35-й кандидат на пост гаранта пообіцяв зняття недоторканності з президента, депутатів, суддів, ухвалення законопроєктів про імпічмент глави держави та відкликання нардепів, запровадження відкритих списків на виборах, позбавлення депутатів мандата за кнопкодавство та прогули. Сам Зеленський каже, йде тільки на один термін.
А от коли до центру виборчкому дійде чинний гарант, поки не знаємо. Та стало відомо, що Петро Порошенко офіційно оголосить про намір йти в президенти 29 січня в міжнародному виставковому центрі. Підтримати діючого очільника держави прийдуть не лише депутати від політсили, але й члени уряду, зокрема Гройсман. Присутнім буде і столичний мер Кличко. Утім, за непідтвердженими джерелами, це не буде партійний з'їзд, а йтиме на вибори Порошенко як самовисуванець. І податковий кодекс, і державний бюджет на цей рік депутати ухвалювали традиційно серед ночі. Йшли досить швидко, доки не застрягли на всього 7 пропозиціях депутатів коаліції. Без них голова податкового комітету податковий кодекс на рік ухвалювати відмовлялась. Що ж було в тих правках і чиї інтереси захищали депутати? Повернення до тих правок, які озвучила голова комітету. Прошу голосувати. І прошу підтримати. Це ніч ухвалення бюджету на 2019 рік. Голова Верховної Ради з десяток разів ставить на голосування 7 правок різних депутатів до податкового кодексу. І скільки разів їх не провалювали, він разом з очільницею податкового комітету Ніною Южаніною вигадують нові і нові комбінації. Журналісти економічної правди дослідили, що саме так активно проштовхували депутати. Зала десь о 3-4 ранку, вона така нагріта і схожа більше на якийсь біржовий майданчик, на якийсь фондовий майданчик, де торгують акціями, така от торгівля поправками. Тоді голова податкового комітету, пояснюючи суть правки щодо видобутку уранової сировини, навіть не приховувала, що ухвалюються вони в інтересах певних компаній, але уточнити яких не хотіла. І взійшов новий інвестор, який хоче таку ж саму норму, як і на всі інші природні ресурси. Ну поговоріть з Бельковою, будь ласка. Це ви робите під окремого інвестора, лобізм назвіть цього інвестора. Ані Ніна Южаніна, ані автор правки Максим Курячий інвестора не назвали. Зате їх пізніше назвали інші депутати і журналісти. Мовляв, інтереси в атомній енергетиці, де для вироблення енергії і використовують уран, мають як люди Порошенка, так і Арсена Авакова. А чому це раптом на урановмісні корисні копалини не має сплачуватись рента? Цікава поправка, та олігархічна. А можливо тому, що тут Кононенко-Грановський замішаний і отримують від цього сотні мільйонів? Утож ухвалена в бюджетну ніч правка до податкового кодексу звільняє підприємства від сплати ренти на видобуток урановмісних корисних копалин на стадії розвідки. Які добуваються на... В період розвідки, то він просто не оподатковується. Пощастило з податками у ту ніч і крупним агробаронам. У пакеті тих же скандальних правок депутати підіграли тим, хто розширює виробництво і будує нові об'єкти. Від зерносховищ до заводів з виробництва молока. Ухвалена правка скасовує сплату так званої пайової участі для аграрної і харчової промисловості, що може сягати 10% від загального кошторису будівництва. Найбільшу користь, мовляв, отримав агрохолдинг Андрія Веревка – Кернел. До речі, це родич автора правки БППшника Олексія Мушака. Цей податок треба було б скасувати для усіх галузей, тоді б це не було лобізмом, каже фахівець. Місцеві ради самі визначають, який відсоток від кошторисної вартості будівництва бізнес має сплатити. І це може бути від 1 до 10%. Звісно, вони ж визначають 1%, а потім бізнесмен має занести в місцеві органи якусь частину. Крім того, не забули депутати про найбагатшу людину України Ріната Ахметова і його Метінвест. Мали б збільшити ренту на видобуток залізної руди суттєво, але зросла вона лише на 0,8%. До майже 9. Отож і ця галузь бюджет не надто наповнюватиме. Були пропозиції наших іноземних партнерів, зокрема МВФ, що у вас рента на руду у вас також нижче, аніж загальносвітовий рівень ренти на руду, і ви її маєте підняти там до певного рівня. І спочатку це було запропоновано в першій версії чи в ранніх версіях закону про бюджет, але потім з'явилася правка. А от правку, через яку Ахметов мав сплачувати більше 5% ренти на видобуток вугілля, парламент ухвалювати не став. Її відхилив ще комітет Ніни Южаніної. Державний бюджет можна було наповнювати і за рахунок ренти олігархів, а не тільки за рахунок там підвищення тарифів на газ і інших таких речей, які сплачують власне всі українці. 2019 рік для олігарха як один суцільний день народження, бо напередодні комітет не з першої спроби пролобіював інтереси ДТЕКу в альтернативній енергетиці. Обладнання для її виробництва теж завозитимуть, не сплачуючи податки і мито. Ще за першої спроби влітку голова податкового комітету виправдовувала це так.
що зараз, як ніколи, якраз ця структура сплачує податки в бюджет. А яка різниця, ДТЕК чи хтось інший? Треба було раніше дивитися, куди вони дівали прибутки, якщо вам чесно сказати. Усього ж з голосу у бюджетну ніч депутати зачитали і ухвалили 7 таких правок. Серед них ще скасування мита на ввезення сировини для пластику, монополія на виробництво спиртових дистилятів для Укрспирту та введення податкового податку на продаж майна. Новини, правда, тут. Українська економіка у списку переважно невільних. У рейтингу економічних свобод, який щороку складає американський фонд спадщини, держава займає 147 місце із 180 країн. Втім, є й позитив. Цьогоріч Україна покращила показники в деяких категоріях та піднялась на 3 позиції. Зокрема, в питанні фіскальної та бізнес-свободи і права власності. Та це дозволяє бути лише 44-ю серед європейських країн. Що ж до лідерів у списку, як і у минулому році, перші за Гонконгом, Сінгапуром, Новою Зеландією, Швейцарією, Австралією та Ірландією. І замикають рейтинг Куба, Венесуела і Північна Корея. Російський літак на аукціон у Києві втретє виставили на продаж арештований за борги Боїнг 737-524. Торги пройдуть вже 14 лютого. Його стартову ціну знизили майже вдвічі – з майже 36 мільйонів гривень лише до 18. Інформація про це з'явилася на сайті системи електронних торгів арештованим майном, створеною Міністерством юстиції. Наразі на СИТАМі вже можна зареєструватися учасником аукціону. І я додам, відомо, що Боїнг прилетів із Москви ще у 2015 році, але залишився в Україні через борги російської компанії «Трансаеро» за обслуговування літаків перед аеропортом Київ. Попередні дві спроби продати лот у травні та грудні минулого року закінчилися невдачею. І про гендерні прибутки. Попри те, що Конституція України гарантує рівність прав чоловіків та жінок у праці та у винагороді за неї, сильна половина людства все ж отримує більше матеріальної винагороди. Чому та наскільки, досліджували мої колеги. Гендерні стереотипи поламала Юлія. Дівчина працює директором готелю і заробляє більше, ніж її наречений. Втім, це для неї не має жодного значення, як і те, що доводиться керувати величезною кількістю осіб. Феміністкою жінка себе не вважає, переконана, що кожен сам обирає, чим йому більше подобається займатися. В якійсь я мірі згодна. Ну давайте уявимо жінку далекобійником чи жінку вантажником. Певний ряд професій є лише для чоловіків, є лише для жінок. Ну але винятки є всюди. А на якій роботі працювати і більше заробляти жінці чи чоловіку – це вибір кожної жінки, скажімо так. А от в управлінні статистики зазначають, що на ринку праці гендерні нерівності все ж простежуються. У середньому чоловіки отримують на 20% більше, ніж жінки. Різниця між оплатою праці чоловіків і жінок більше в чоловіків майже у всіх сферах є. А найбільша ця різниця є у фінансовій діяльності, це більше 30%, та у сільському господарстві. Найменшу різницю ми спостерігаємо у державному управлінні та в освіті. Єдині напрями, де жінки заробляють більше, це у професійній, науковій та технічній діяльностях. У центрі зайнятості запевняють, що року межа між чоловічою та жіночою працею дещо зникає. Працедавцям заборонюють публікувати вакансії з будь-яким натяком не те, що на гендерні особливості, а й навіть на бажаний вік. Приблизно 9-10 тисяч актуальних вакансій. Серед них, звичайно, 70% – це є вакансії для робітників, для кваліфікованого персоналу робітничого. Таким чином, якщо ви жінка і відчуваєте, що здужаєте чоловічу роботу, не зволікайте і йдіть на співбесіду. Адже винятки, де для слабшої половини людства стоять табу, зустрічаються вкрай рідко. Для прикладу, якщо це є підсобний робітник, який має піднімати вантаж більше 7 кілограм, то в вакансіях можна зазначати, що це є суто вакансія для чоловіків. Або є такі специфічні вакансії, наприклад, в колоніях суворого режиму, де згідно статутом їм дозволяється брати на роботу тільки чоловіків. У львів'яни різні думки з цього приводу. Більше повинні заробляти чоловіки, але це не має бути якась така велика різниця в сім'ї. Це потрібно ставити з розумінням. І все-таки жінка теж має себе реалізовувати в сім'ї, свою кар'єру. Вона не має тільки зациклюватись на тому, що чоловік працює. Мала би заробляти однаково, напевно, чоловіки, жінки. Ну, хіба що чоловіки, якщо отримують родину, то тоді так, вони би більше мали. А так поровну. Ну, зазвичай, типу, стандартні чоловіки більше заробляти, типу, стереотип цих жінок. Повинна бути сім'я, а в сім'ї має бути все рівноправ'я.
Додам, нерівність таки простежується. Більшість жінок працюють у сферах із нижчим рівнем оплати праці. А от чоловіки частіше за них обіймають керівні посади, тому й отримують більше матеріальних надходжень. Давид Берішвілі, Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут. Відсутність гарячої води – проблема, холодної – справжня техногенна катастрофа. Ані тобі помитися, бо з-під крану окроп, що обпікає. Ані навіть в туалет сходити, адже у бачку пусто. Майже тиждень мешканці однієї із столичних багатоповерхівок були відірвані від водопостачання. Звична ситуація, скажете ви. І дійсно, таких випадків лише у Києві десятки. От тільки причина, чому у цьому будинку немає води, ну просто дуже комічна. І саме про неї наш наступний сюжет. За 40 років жодного капітального ремонту. Саме стільки Ігор прожив у столичній багатоповерхівці. Утім, такого терміну не витримують комунікації будинку. Ще наприкінці минулого тижня не витримала одна з труб, залишивши 9 родин без холодної води. Сказали, що це свіж міжповерховим перекриттям. Треба повністю міняти стояк. У п'ятницю я цілий день їх чекав, не дочекався. Понеділок теж. У вівторок визвали знову аварійку. Комунальники на допомогу не поспішали, щоразу вигадуючи усе нові відмовки. Коли ми прийшли в ЖЕК, нам сказали, що слюсар не може потрапити на п'ятий поверх, бо не працює ліфт. Ну, власне, той ліфт, який вони в ЖЕКу ж і відключили самі. Багаторазові звернення до ЖЕКу та на гарячу лінію міста теж не допомагали. Тож холодну воду люди шукали поза межами своїх помешкань. Це страшне. Це гарячу воду ми зливаємо, користуємося однією гарячою водою. І то у нас з перебоями, днем гарячої води немає, виключають. Я не знаю, з якої причини. А от у ЖЕКу знайшли собі виправдання. Мовляв, людей, які до них ще не щодня упродовж тижня зверталися, вони не могли застати вдома. Не варили скільки часу, тому що в нас Київенерго був з бойлера гідроудар, порвало у нас дуже багато стояків по холодній воді. Навірно, чи 16, чи скільки стоїть, вже зараз ми вже побарили. Після тижневого бою з комунальниками мешканцям багатоповерхівки нарешті відновили водопостачання. Щоправда, лише коли на горизонті з'явилися журналісти із камерами. Новини «Правда тут». Це не всі новини, які ми для вас підготували. Далі говоритимемо про таке. Трамп готується ввести надзвичайний стан на півдні США, аби в обхід Конгресу знайти гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Як Радвез ООН боротиметься з венесуельською кризою та що показує годинник судного дня? Трамп готується впровадити надзвичайний стан на півдні США. Про це повідомляє CNN, посилаючись на внутрішні документи Білого Дому. Так, президент хоче в обхід Конгресу знайти гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. За даними журналістів, Трамп планує знайти фінансування в бюджетах різних відомств, серед яких Міністерство фінансів і Пентагон. Мова про більш як 7 мільярдів доларів. І я нагадаю, напередодні Сенат США не підтримав законопроекти і демократів, і республіканців про припинення шатдауну. Вони набрали 51 та 52 голоси відповідно, а для ухвалення необхідно як мінімум 60. Отож, уряд США продовжує бути закритим вже рекордні 34 дні. У вимушених відпустках перебувають тисячі співробітників. Допоки шатдаун триває, рейтинги падають. Допоки американці ледве зводять кінці з кінцями, Дональд Трамп продовжує найтривалішу в історії США зупинку роботи уряду. Невдоволення держслужбовців не знає меж, проте президент не збирається зупинятись. Про ситуацію навколо шатдауна у нашому наступному сюжеті. Після зупинки роботи уряду США тисячі держслужбовців по всій країні зіштовхнулись з однією проблемою – невиплатою зарплатні. І допоки Дональд Трамп десь ласує устрицями та стейками з мармурової яловичини, Алекс повинен стояти в черзі за безкоштовними макаронами та сосисками. Адже не може собі дозволити навіть цього. Особисто я вважаю це важко, адже в мене є дружина і скоро буде дитина. Але я розумію, що всі просто роблять свою роботу. Ми вдячні за підтримку та допомогу від благодійних організацій. Ось тут нам дають безкоштовну їжу, і це дуже спрощує наше життя. Організація «Робимо свою справу» протягла руку допомоги Алексу та ще сотням агентів транспортної безпеки США. Просто на території аеропорту Х'юстон-Хобі працівники благодійного об'єднання допомагають заручникам уже ненависного американцям шатдауну. Думаю, найбільш зворушлива історія від матері, яка запитала, чи може вона взяти їжу додому для своєї сім'ї, тому що у неї не було можливості купити її додому. Дома їжі вона теж не мала. Найбільший висновок для мене полягає у тому, що таке може статися із будь-якою людиною в світі.
області. А поки уряд відпочиває, рейтинги президента Трампа падають. Відсутність роботи та грошей не викликають у людей захвату. Більшість американців звинувачують свого гаранта в затягнутому шатдауні та вважають стіну на кордоні з Мексикою непотрібною. Нове опитування Центру громадських зв'язків виявило, що на тлі поточної зупинки роботи уряду лише 34% американців схвалюють роботу, яку Трамп виконує як президент. Це нижче 42%, які були в грудні, та це є найнижчою точкою рейтингу, яка була виявлена Центром громадських зв'язків більш ніж за останній рік. Цієї п'ятниці працівники транспортної безпеки США вже друге не отримують заробітної плати. І тим самим президент ще більше перекриє повітря сім'ям держслужбовців. Адже дати закінчення шатдауну й досі невідомо. Ірина Манківська, новини «Правда тут». Рада безпеки ООН може провести завтра екстрене засідання через ситуацію в Венесуелі. Засідання має пройти вранці, щоб на нього міг прибути держсекретар США Майк Помпео. Там вирішуватимуть, чи можна вважати венесуельську кризу загрозою міжнародній безпеці та шукатимуть шляхи, якими можна врегулювати ситуацію. Я нагадаю, вже третій день у Венесуелі тривають масові протести проти президента Мадуро. Загинуло щонайменше 26 осіб. Про визнання Гуайдо легітимним лідером Венесуели заявили США, Бразилія, Парагвай, Колумбія, Перу, Чилі та Канада. Скандальні гасла за свободу. Тисячі мешканців перуанської столиці вийшли на вулиці міста. Громадяни організували акцію підтримки венесуельців, які виступили проти свого президента Ніколаса Мадуро. Люди в один голос підтримують нового очільника країни, голову Національної асамблеї Хуана Гуайдо. Напередодні він проголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента перед натовпом демонстрантів в Каракасі. Ми підтримуємо нашого тимчасового президента Хуана Гуайдо. Ми тут, аби показати, що він не один, незважаючи на те, що ми перебуваємо в Перу за сотні кілометрів, щоб стояти за нашу країну. Під час протистояння між демонстрантами і правоохоронцями вже загинули щонайменше 16 осіб, понад 150 затримані. Мадуро звинуватив США в спробі здійснити у Венесуелі державний переворот і розірвав з ним дипломатичні відносини. Однак Вашингтон не визнає режим урядовця, а також не вважає, що у нього є законні підстави щодо розриву дипвідносин. Натомість лідер опозиції активізував свою компанію. Він заявив, що Конституція дає йому повноваження взяти на себе тимчасові обов'язки президента і сформувати перехідний уряд. Також Гуайдо зазначив, що це єдиний спосіб покінчити з диктатурою Мадуро у Венесуелі та зупинити ріст інфляції і нестачі продовольства. Гуайдо є нашим президентом з бажанням змінитися. Це не тому, що Гуайдо є президентом, це тому, що ми змінюємо політичну історію нашої країни. Сподіваючись на мільйони людей у Венесуелі і світі, що ми хочемо країни у свободі і процвітанні. Хуан Гуайдо формально є президентом, призначеним Венесуелою, легітимним президентом. І ми очікуємо, що демократичні уряди світу визнають Хуана Гуайдо. Протензії Гуайдо до Мадуру підтримують і на світовому рівні. Об'єднаним фронтом виступають США, Канада та ще з десяток переважно латиноамериканських країн, у тому числі Бразилія, Колумбія та Аргентина. У переліку тих, хто підтримав венесуельський переворот, є Австралія. Ми закликали якомога швидше провести нові вільні і справедливі президентські вибори. Ми були дуже стурбовані тим, що погіршується політична, економічна, безпекова та гуманітарна ситуація у Венесуелі, адже вона має значні наслідки і в регіоні Латинської Америки. У ЗМІ вже з'явилося повідомлення про масовий перехід військової та мілітаризованої поліції в Каракасі на бік демонстрантів. Ймовірно, Сполучені Штати готові надати не лише політичну підтримку. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут». Далі про історичне рішення та завершення майже 30-річної суперечки. Греція розблокувала шлях Македонії в НАТО і ЄС. Парламентарі з мінімальною перевагою схвалили угоду про перейменування Балканської країни в Республіку Північна Македонія. З 300 депутатів це рішення підтримали 153 особи, 146 виступили проти і ще один утримався. Це була остання перешкода її європейській та євроатлантичній інтеграції. Спікер грецького парламенту Нікос Вутіс зазначив, що обговорення, яке передувало голосуванню, стало найдовшим в новітній історії країни. Воно тривало 38 годин. У селищі Абалаково Красноярського краю учень влаштував стрілянину на вході до школи. Хлопець страждає легкою формою розумової відсталості після того, як дев'ятикласника не впустили до приміщення школи. Він відкрив вогонь прямо на шкільному подвір'ї. За однією з версій, він хотів помститися однокласнику, який побив його напередодні. Проте педагоги спростовують цю теорію і стверджують, що це лише вигадки школярів. Наразі підліток затриманий, постраждалих немає.
Щонайменше 15 автомобілів зіштовхнулись у наслідок масштабного ДТП в центральній частині Польщі. Аварія трапилась на автостраді А1 Тротунь-Вроцлавик. Серед 15 транспортних засобів є легковики, вантажівки та рейсові автобуси. Загинула одна людина, ще троє отримали травми. Причиною ДТП, ймовірно, є погані погодні умови, сніг та ожеледиця. В Ірані розпочинаються щорічні дводенні військові навчання. Цьогоріч у заході приймуть участь близько 12 тисяч військових. Подія проходитиме на території близько 500 квадратних кілометрів провінції Ісхафан. Як повідомив генерал армії Назар Нематі, під час навчань військові будуть відпрацьовувати нову наступальну тактику. У заході також задіяні літаки та вертольоти. Іран щорічно проводить такі навчання, аби показати свою готовність до нападу зі сторони Америки або ж Ізраїлю, які розглядають його як регіональну загрозу. У Краснодарському та Ставропольському регіонах Росії далекобійники оголосили страйк. Головною причиною невдоволення стали низькі тарифи на перевезення зерна. У протестах беруть участь декілька сотень автомобілів, а навантаження зерна припинено ще з 21 січня. Під час страйку водії не пропускали транспорт до вантажних терміналів та закликали колег приєднуватись до мітингу. Через протести зривається відвантаження близько 90 тисяч тонн зерна, що складає 4% місячних поставок. Берлінська поліція вилучила з аукціону картини, які нібито належали пензлю Адольфа Гітлера. Хоч усі експонати мали печать автентичності, правоохоронні органи отримали повідомлення про підробку. Три пейзажі головного нациста повинні були продати в аукціонному домі Клос. Ціна кожного стартувала від 4 тисяч євро. Працівники аукціону відмовились коментувати дану ситуацію. Відомо лише, що продавцями є літні люди, які бажають залишитись анонімами. Зараз відкрито справу за фактом спроби шахрайства та фальсифікації документів. Годинник судного дня показує, що до ядерної катастрофи залишилось 2 хвилини. На символічному циферблаті, який демонструє напруженість міжнародної обстановки і прогрес у розвитку ядерної зброї, вчені у 2019-му залишили все без змін. Як і минулоріч, за 2:12. Однак годинникарія, саме експертна група журналу «Бюлетень вчених атомників» та 15 нобелівських лауреатів каже, це не стабільність, а серйозне попередження для світових лідерів. Адже позиція стрілок найбільш критична і загрозлива із 1953 року, коли холодна війна була у розпалі. Серед головних загроз для людства сьогоріч – ядерна війна та кліматичні зміни. Вчені відзначають покращення відносин США та Північної Кореї, але застерігають про збільшення викидів парникових газів, загострення інформаційної війни. І додам, за 70 років існування годинник переводили уже 24 рази. 43 літературні твори, ілюстрації до 13 казок, оповідань і повістей для дітей, а також 6 театральних вистав та 1 анімаційний фільм. Саме стільки робіт цьогоріч змагатимуться за премію імені Лесі Українки, яку до дня народження традиційно вручають у Кабінеті міністрів України. Сьогодні члени спеціальної комісії визначились із переможцями, тож хто вони, знають наші журналісти. Щорічно, починаючи з 1972 року, премія в розмірі 1000 карбованців присуджувалась за глибокоідейні та високохудожні твори для дітей. А вже з 2004 року встановлена премія Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва, яка присуджується щороку за твори, які сприяють вихованню підростаючого покоління. Премія відзначається великою кількістю робіт. І у всіх 4 номінаціях ми маємо достойні кандидатури. В Україні справді є гарні автори, в Україні є гарні художники, і українські діти мають можливість переглядати, читати високоталановиті твори для дітей. І це приємно, бо ця ніша для дітей, вона має бути заповнена якісним продуктом. Члени журі кажуть, що з кожним роком кількість учасників збільшується та й рівень підготовки зростає. Є й такі, хто за перемогою приходить не вперше. Проте у номінації «Кінотвори для дітей та юнацтва» в цьому році приймав лише один фільм «Причинна», режисером якої є Андрій Щербак. Та комісія певна, що вже з наступного року охочих режисерів буде більше. Можливо, не всі знають про існування цієї премії, якщо говорити про деякі номінації, де не так багато було представлено робіт. Хотілося б, щоб повнокровно, повноцінно вони були представлені, що можна було вибирати
подібно, як вибирали в номінації, де представлені книжки. Деякі члени журі вже не вперше спостерігаються конкурсантами, і серед них є вже й улюблені автори. У нас дуже високого європейського рівня дитяча література, книжки, мистецькі. І рівень по мірі з кожним роком все зростає і зростає. Цього року мені теж дуже сподобалося, і художнє оформлення мені сподобалося, і тексти, і змагання між письменниками. У кожній номінації, а їх всього 4, обирали по одному переможцю. Утім, під час самого нагородження будуть відзначати і призами симпатії. Тож, уже незабаром номінанти отримають свої почесні відзнаки. Мар'яна Черкасець, Павло Мельник. Новини «Правда тут». І на завершення про рекорди українського кіноринку. У Держкіно відзвітували про майже 200 мільйонів гривень касових зборів та 2,5 мільйонів проданих квитків. Такі результати за минулий рік. Серед найуспішніших – «Викрадена принцеса», «Скажене весілля» і фільм «Я, ти, він, вона», який досі можна побачити в кінотеатрах. Також очільник відомства повідомив, що наразі за державною підтримкою у виробництві перебуває 65 нових стрічок. І на цьому у мене все. Я ж з вами прощаюся до ранку, бажаю гарного вечора та, як завжди, тільки хороших новин.